Всім доброї доби, за мікрофоном Найманець. Сьогодні я розповім вам про Євросервер, що там зараз відбувається і з якими цікавими моментами я особисто зіткнувся. Перед початком попрошу тебе поставити вподобайку та написати коментарі, це дуже мотивує далі створювати подібний контент. З 10 квітня відкрився для усіх гравців новий Євросервер, котрий до цього перебував у закритому бета-тестуванні. Він і зараз перебуває у тестуванні і це буде тягнутися до 3 травня, як про це написано в календарі на офіційному сайті гри. Усі, хто зараз приймає участь у бета-тестуванні, зможуть отримати багато крутих плюшок, а також великий бонус до розвитку. Зараз розробники подарували гравцям безкоштовний преміум до 23 квітня та буст у розмірі 200% до добутку досвіду до любого виду діяльності, будь то просто фарм ресурсів чи рейд на підземелля. Тому зараз хороша нагода розпочати новий аккаунт, оскільки навряд чи іще колись таке буде. Якщо говорити більш детально про інші плюшки, то ви отримуєте різні рамки та аватари. Також у вас буде змога за активну участь у ігровому процесі отримати новий скін на вашого персонажа, а також скін на транспорт. Чесно кажучи, особисто мене не дуже цікавить ця нагорода, але можливо вам буде це цікаво. Тепер давайте поговоримо детально про сам геймплей. Особисто я у перший день відкриття почав тестувати сервер у різноманітних напрямках. В результаті були як і хороші моменти, так і погані. На мою думку, головною причиною почати грати саме зараз є дуже великий бонус до розвитку, оскільки 200% до бусту отримання досвіду не кожний день побачиш. Другою причиною є створення власної фракції. Можна дуже просто назвати зараз фракцію будь-яким ім'ям та набрати легко людей, оскільки за час перебування у грі я жодного разу не бачив ніяких натяків на фракції, хоча вже з 11 квітня їх можна створювати. Третьою причиною є пінг. Якщо ви людина, котра до цього страждала від нестабільного або високого пінгу, ласкаво прошу додати. Пінг тут достатньо приємний, не дивлячись на те, що я почав грати в перший день відкриття, і людей було немало. Гадаю, більше якихось реально яскравих плюсів ви не побачите, оскільки далі будуть достатньо складні моменти. І ще, поки згадав, також усі учасники, котрі почнуть зараз грати, отримують крім преміум статусу та бусту ще 2000 очок розвитку. Перепрошую, що не одразу сказав про це, просто сам не звернув на це увагу. В перший день гри я помітив, що через великий спес гравців інколи гра підвисала, тому це іноді заважало. Але було це о першій половині дня. Далі гра нормалізувалась і більше таких проблем особисто я не бачив. Другим цікавим моментом стало те, що велика кількість гравців почала займатися збиральництвом, що особисто в мене викликало здивування, оскільки я очікував іншого. Але це було не просто так, далі ви зрозумієте чому. В момент моїх перших кроків я вів пряму трансляцію з моїм приятелем-музикантом. Ми вирішили почати розвиток з рейдів на данжі, котрі були на декілька рівнів вище, чим наш особистий. Таким чином ми починали розвиватися на раніше створених серверах, що в результаті дуже прискорювало нам початок розвитку. У нас все йшло по плану, до того моменту, поки ми не почали оновлювати спорядження. І тут ми зіткнулися з першою проблемою – це ціни. Вони були у 4-5 разів більше, ніж на інших серверах, через що закуп проходив в декілька разів повільніше, ніж це очікувалось. У длінний лук 4-го рівня 14 тисяч. Омагад. 4-го рівня шмотки по 13 тисяч коштують десь. 13-14. Якщо хочеш, бери клеймор, там вже ж... Блін, мені 9 копійок не вистачає. Що? Не сказати, що данжі нам мало приносив, оскільки речі на прикладі різних рун та інших предметів мало більшу ціну у порівнянні знову ж таки з іншими серверами. Але все одно резонанс в цінності знайденого предмету та предмету, котрий ти хочеш придбати на ринку, сильно відчувався. Через деякий час нам також вдалося поповнити ринок дорогою зброєю. В одному із рейдів у жовтих землях нам вдалося вибити арбалет 5-го тиру на вартість 100 тисяч срібла. О, тут чисто за те, що в нас другого рівня. Захист. О! П'ятого рівня. Офігеть! П'ятого рівня. Капець, це ти фартануло. Да, вуд рівний, по-рівному роздаються. Що викликало у нас велике здивування. Ми недовго раділи цьому, оскільки розуміли, що якщо такий арбалет коштує понад 100к, то і інше спорядження буде коштувати не менше, а можливо навіть і більше. З того моменту ми і зрозуміли, чому на початку більшість гравців почало займатися збором ресурсів.
Тому що якщо дивитися чисто з матеріальної вигідності, розвиватися саме в такому напрямку було набагато приємніше. Ресурсів та предметів на ринку практично немає, а гравці такі як ми тільки чекаємо, щоб хтось виклав якусь зброю чи спорядження високого тиру. Тому через дефіцит предметів гравці ставили високі ціни, щоб дуже багато на цьому заробити. Після тривалого часу я зрозумів, що чим більше часу пройшло з моменту існування сервера, тим в кращий напрямок ціни йдуть. Гравці фармлять та створюють предмети. Товару стає більше на ринку, в результаті ціни зменшуються. Така нескладна математика виходить. Я вирішив також спробувати попрацювати в цьому напрямку і перевірити, скільки я зможу на цьому заробити. Звісно, перед фармом мені потрібен був бик, і ви самі бачите, скільки він на той момент коштував. Дам пізда. Після тривалого часу фарму за усю купу ресурсів я зміг підняти більше 100к срібла, що трохи забагато за таку справу. Чи не так? Я на цьому не зупинився і далі продовжив фармити та продавати ресурси. В результаті іще трохи підняв срібла. Але вже не так багато, чим це було вперше. Оскільки, як я говорив раніше, впродовж життя серверу товару стає більше, тому і ціни зменшуються на нього. Настав момент, коли мені набридло сидіти та збирати ресурси. Тому варто було відправитися вже нарешті у чорні землі. До речі, іще одним цікавим моментом є обмежена кількість локацій. Зараз ви бачите на екрані, скільки усього доступно локацій в цих землях та ось цих. Здивовані? Я особисто так. Швидше за все, це тимчасове обмеження і воно буде діяти в рамках бета-тестування серверу. Тепер повернемося до чорних земель. Там справи були дуже кепські, оскільки від початку відкриття серверу пройшло більше 12 годин, через що усі, хто бігав з третім та четвертим тиром у цих місцях, вже мали спорядження не менше 6-го тиру. Крім цього, у цих зонах почалося масове знищення гравців. Відбувалося це у двох варіантах. Перший варіант. Збиралася група, котра просто блукала по локації та шукала сольників чи дуопари, після чого тих вбивали. Другий варіант. Така ж сама група не бігла по локації, а ділилася на дві менші групи та чекала з обох боків переходу, щоб ті, хто вирішував виходити з локації, натикалися на них і ті у свою чергу вбивали їх. Це відбувалося з обох боків переходу. Також це допомагало у тому випадку, коли першій групі не вдавалося знищити усіх і деяким, кому вдавалося вже пройти на іншу сторону, зустрічалися з новою групою, котра в кінцевому варіанті добивала везунчиків. Тому в той момент вилізти з локації було дуже складно. Потрібно було або чекати момент, поки ті відійдуть з переходу, або йти у бій з ними. Тому обмеження світу у цьому моменті зіграло дуже погану пісню, через що я особисто встиг померти декілька разів. Ну що ж, на цьому відео завершується. Надіюсь, це відео було цікавим та корисним. Буду радий, якщо ви поставите вподобайку відео та напишете коментарі стосовно усіх цих моментів. Також рекомендую перейти за посиланням у описі у моїй соцмережі, де ви зможете дізнатися більш детальну інформацію про подібні моменти. За мікрофоном був Найманець, дякую всім за увагу та до зустрічі.